гостей на своєму каналі. Сьогодні я готую полунично-шоколадний рулет. Полунично-горіховий рулет, як завгодно, але дуже смачно. Залишайся зі мною. Для приготування тіста беремо 4 яйця. Відокремлюємо білки від жовтків. Білки збиваємо з 4 столовими ложками цукру до стійких піків. До білків з обережністю вливаємо жовтки, перемішуючи знизу вверх. Додаємо 4 столові ложки горіхів подріблених і 4 столові ложки муки. Все перемішуємо. Виливаємо тісто на змащений маслом пергамент. Гаряче тісто скручую рулетом і залишаю до повного вистигання. Далі готую шоколадний прошарок. Для цього розтоплюю 90 грам шоколаду з 2 столовими ложками води. Для начинки беру 2 стакани мороженої клубніки. Додаю 1 пачку желатину, 25 грам. Коли желатин розчинився, збиваємо масу міксером до тих пір, поки маса стане світлішою.